Ремонт завершено, а питань ще багато від вас. Тому відповідаю, дивіться, висота стелі 2,30. Ось в цьому кутку зараз спальне місце для доні. Колись в тому кутку була піч, її ми викинули. Залишилась грубка як опалення, ну і ще одне альтернативне опалення – це газовий конвектор. Я його ще тут ніколи не показувала, показую, ось він. Фарбувала його термостійкою фарбою з балончика.